Сотні базарників під мерією, крики та навіть коридор ганьби для всіх депутатів міськради. Сесія Луцькради розпочалась як ніколи гаряче. Все через те, що на цьому засіданні депутати мали розглянути питання завокзального ринку. Влітку надзвичайники нібито знайшли там ряд порушень. Деякі з них усунути неможливо. Наприклад, частина контейнерів стоять на газовій трубі, тож їх, відповідно до припису, потрібно забрати. Базарники вважають, що ці перевірки – інструмент для того, аби вижити підприємців з Варшавки. 20 років! Контейнери на Варшавському ринку стояли на газовій трубі. Ніхто не бачив? Пелена була? Треба операцію зробити, щоб очі відкрились. Хватить знущатися над народом. Під стіни міськради прийшли й базарники з центрального ринку. Нещодавно Луцькрада знову заговорила про перенесення базару. Тож підприємці прийшли отримати гарантії від влади, що вони не опиняться без роботи. Всі налаштовані рішуче. І останній кусок хліба в нас вибивають під ніг, закритий ринок. Вони скоріше закриють очі до вечора, чим закриють ринок. Ми ляжемо трупами, подивіться, скільки народу прийшло. В приміщення мерії пустили лише декількох представників мітингарів. Там їх запросили за стіл переговорів. Розмова з владцями суттєво знизила градус напруги базарників. Щодо Варшавки, то в муніципалітеті запевнили, що до цієї справи вони не мають ніякого стосунку. Є позов в ДСНС на облспоживспілку. Ми чекаємо рішення судів, тобто як вони будуть виконуватися, все далі. Тобто ми зараз поки що не те, що самоусунулись, просто не заважаємо в тому судовому процесу. Що ж до центрального ринку, то конкретних обіцянок не дали. Пообіцяли лише вести діалог та спільно вирішувати проблему. Понеділка ми обговоримо питання перенесення ринку, а саме куди ми його будемо переносити, яким чином і коли. Натовп розійшовся вже за годину. Запевнили, що будуть співпрацювати. Але головна умова, аби до їх прохань депутати дослухались. Будемо надіятися на вас, що ви підтримали.